Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом бісквітного торта з консервованими персиками. Для приготування одного коржа потрібно 4 яйця, 150 грам цукру, 125 грам борошна, 1 чайна ложка розпушувача, 1 столова ложка оцту, 2 столові ложки олії, ванільний цукор. Потрібно спекти таких 2 бісквіта. Для крему пів літра сметани, 1 склянка цукру, 25 грам желатину, 1 склянку сиропу потрібно від персиків і для начинки персики, для оздоблення вершки і цукрова пудра. Беремо 4 яйця, додаємо дрібку солі, цукор і збиваємо на високій швидкості до стійких піків протягом 5 хвилин. Додаємо ванільний цукор і продовжуємо збивати. До борошна всипаємо розпушувач. Всипаємо в рідку масу і легенько перемішуємо. Тепер додаємо оцет, вливаємо олію і перемішуємо до однорідності. Переливаємо тісто в застелену пергаментом форму і випікаємо бісквіт в розігрітій до 150 градусів в духовці 30 хвилин. Желатин заливаємо сиропом, перемішуємо і залишаємо, щоб він набубнявів. Тепер готуємо крем. Сметану збиваємо з цукром, желатин розігріваємо і залишаємо до повного стигання. Тепер поступово вливаємо желатин. І продовжуємо збивати. Крем збили, тепер залишаємо, щоб він трошки пристигнув, і будемо формувати торт. Боки кольця виставляємо такою харчовою плівкою. Наливаємо трішки крему. І зверху викладаємо нарізані персики. Персики злегка вдавлюємо в крем. І виливаємо решту крему. І зверху викладаємо бісквіт. Тут шкірочку знімаємо, щоб добре тримався крем. І ставимо в холодильник для стабілізації крему. Для оздоблення торта беремо 300 мг вершків, 3 столові ложки цукрової пудри, збиваємо, всю поверхню торта змащуємо і зверху оздоблюємо залишками крему.
Я використовую насадку М1. Так торт виглядає в розрізі. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!